колега Олександр Лис. Він присвятив її пам'яті Назарія Яремчука. Я також хочу присвятити цей твір всім тим, хто вже з нами немає, для тих, кого з нами вже немає. Пам'яті людей, які віддали життя, щоб ми тут могли сьогодні сидіти і насолоджуватись чудовою музикою.
завтра. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Слава Україні!